Канцлер Іван Герік! О, пан канцлер, ти, я бачу, Біблії цікавишся. Разумеешь, братья, тяжко, коли тебя называют христианином, а ты не ведаешь, збавлены ты ці не. И я зроблю все, каб наша країна грунтовалася на Біблії, каб Біблія стала основой моего життя и стала основой життя нашей країни. Калі так пойдзе далей, мы загінем. Спыніце пана канцлера, пакуль не позна. На вас, шановна пані, уся надія. Вирвіть його з лап Єрезії.